Добрий день! слава Україні! Смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Колеса Історії. Сьогодні у нас буде дещо незвичний випуск. Ви знаєте, я почитав коменти під відео, які ми робили десь за місяць. Деякі коменти варті уваги, тим більше що задають питання, глядачі висловлюють думки, і я вважаю, що потрібно це прокоментувати і повернутись до можливо деяких. Можливо, невисвітлених або обійдених увагою моментів в попередніх наших передачах, або е, ті, які викликали якісь питання, от давайте поговоримо сьогодні про це. І я так думаю, десь раз на місяць такі передачі в режимі інтерактиву потрібно робити, тому що ну, якщо передачі викликають деякі питання, то на ці питання треба відповідати. А я так думаю, що ці питання е, виникають не лише у людини, яка знайшла це відео, скажімо, в Ютубі і е, висловила свою думку чи задала питання питання. раз про це пишуть, то і у глядачів, очевидно, такі ж виникають питання, тому варто про це говорити проговорити не лише відповівши на ці питання в коментах, а й взагалі на широку аудиторію. Отже, почнемо так, щоб задати певний тон. Почнемо з анекдоту про хрестоносця і папу Урбана II. Мене попросили його роз'яснити, тому що не до всіх. Ну, справа в тому, що це анекдот специфічний, він е, користується великою популярністю. От реконструкторам або е, історикам, які особливо досліджують середньовіччя і там епоху хрестових походів, то це надзвичайно смішно. Е, людина, яка не володіє е, певними знаннями, це нормально. То очевидно, що треба щось пояснити. Давайте я поясню. Спочатку той самий анекдот, який мене попросили пояснити про папу Урбана II і Хрестоносця. Приходить хрестоносець до папи Урбана II, і говорить, шановний папо, нам тут поштою прийшла катапульта розібрана, а ми не можемо її зібрати, тому що у нас викрутка не підходить до шліцу. Папа Урбан запитує: у вас який шліц? Простий чи хрестовий? Христоносець, звісно, хрестовий. Папа Урбан, о, ну раз хрестовий, то аве Марія! Христоносець, Деус Узвульт? Що це означає? Вибачте, е мені смішно. Е папа Урбан ІІ це той самий папа, який і оголосив епоху Христових походів. Він зібрав Вселенський е католицький собор у французькому клермоні і там оголосив, що е пора нам іти і відвоювати гроб господень. Я не буду зупинятись на деталях. Я все в цій передачі детально розповів. Е в чому сенс цього анекдоту? Папа е, штовхнув настільки яскраву по промову. Він там запалював так, ну що ледь нижній брейк не танцював, і багато хто сама промова як текст до нас не дійшла, але багато і свідків її переповідали. Тому, в принципі, нам її зміст е, відомий. От і. Е, це була дуже яскрава промова, і сказана так патетично на пафосі. Коротше, народ дуже проникся. А завершив папа цю промову словами: Деус вульт, цього хоче Господь. І, власне, Аве Марія Деусвульд це і є бойовий клич хрестових походів. Ну так само, як ну, бойовий клич, це взагалі дуже важливо. Це така ментальна штука, яка піднімає бойовий дух, і, що важливо, служить для розрізнення свій. Чужий, ну це як у нас. Якщо я вам скажу слава Україні, то ви, звісно, скажете героям слава! Отак От це працює е, тому, так. Е, да. Ну і там ще обігрується е, е, слово Хрестовий. Тому папа настільки пафосно е, реагує на слово Христовий, якщо це усього на всього Христовий шліц. Як на мене, дуже смішний анекдот. Йдемо далі по коментарям. У відео про Джордано Бруно. Цей комендар мені страшенно сподобався. Я з ним повністю згоден. І це приємно, коли глядачі до глядачів доносяться і вони реагують у відповідь на твоє відео думкою, власне, яку розділяєш і ти. Отже, пан чи пані з ніком How much is the fish?» – Це відсилає нас до європейської класики, пана Скутера. По чим риба? Так от, how much Is The Fish пише: його Джордано спалили через страх, через побоювання, що свята церква втратить вплив влади та гроші. А, вплив, очевидно. Ну, шановні, тут. Із комами якось у автора не дуже складається, тому я буду читати, як мені здається правильним. Отже, втратить вплив владу та ін та гроші, якщо от такі джердано Бруно будуть ставити під сумнів їх закони та звичаї, їх тлумачення Біблії тощо він пропагував небезпечні для церковників думки, то що ж вони мали б зробити? Прекрасний комент. От саме це я і хотів донести до широкої аудиторії, тому що нас зі школи в усякому. Разі мене ще з радянської школи, і те, що я читав в таких популярних науково-популярних статтях щодо Джордано сьогодні, хоча вже з'явилось багато власне і якісних статей, але досі на широкий загал гуляє оця думка, що Джордано був молодим вченим, якого спалили за те, що він пропагував теорію Коперника. В передачі я детально розповідав, що і не молодим. І невченим, і теорію Коперника він на неї спирався, але він її не пропагував. Джордано Бруно пропагував вчення Джордано Бруно. І цим він нам цікавий. І якщо почитати його труди, він не невчений, не науковець. У нього там немає якихось математичних, астрономічних формул. Формул він на вчення Коперника лише посилається. Доводячи правильність його Джордано світобачення. А він був і метафізиком, і е, містиком, філософом, якщо хочете, вченим він не був. Я розповідав вам про е, іспит, який йому влаштували в Оксфордському університеті. Він е, заплутався в математичних формулах, е, в астрономічних картах. Він е, не міг відрізнити апогей від перегею. Так, да, і я забув там е, один курйозний момент, був про це в передачі немає. Я зараз розкажу. Е, коли йому показали карту. Зоряного неба, ну, очевидно, що вона була якось там в роботі, і там циркулем по ній креслили, ну, очевидно, якісь орбіти. От, і від циркуля залишилось місце. Ну, туди, куди оцю голку від циркулю вставляють. Джордано подивився на цю карту, і от там, де куди потрапляла голка від циркуля, найчастіше, він сказав: Оце сонце! Хоча це було зовсім не сонце, а це була дірка від циркуля. Ну, от такий от курьоз із Джордано. І да, над він цінний тим. Що не стільки своїм науковим знанням, тим більше, що теорія Коперника вона була церквою, заборонила лише за 16 років після смерті самого Джордану. А да, глядач пан Хаумач із Зафіш абсолютно вірно підмітив, що Джордано був небезпечний для самої церкви, і Джордано взагалі був людиною. Він був сучасною людиною. Він відходив від церковних догматів. дивіться, він і кальвінізм прийняв, і в у Франції спілкувався із гуйгнотами. А в Англії, де він був, він взагалі там же ж всі англіканці спілкувався з англіканцями. Потім Німеччина, це лютеранство. Потім Венеція знову католики. От йому очевидно, що це було от все одно. Джордано пропагував вчення. Ну, по великому рахунку, це був світогляд сучасної людини, хоча базований безумовно на містицизмі. Ну, скажімо, він вважав, що все світів багато. І у кожного всесвіта свій Бог. А Бог лише один з точки зору церкви. Безумовно, єретик. От, або а, він передбачав, що зорі небесні тіла, далекі від нас, можуть бути заселеними і їхні мешканці, їхні жителі дивляться на нас так само, як ми на них. То знає, можливо, нас чекають е, такі відкриття, але це знову ж таки була не наукова е, теорія, тому що він небесні світила теж вважав багами і живими. І як це у, у нього поєднувалось? От хто його знає, і взагалі його труди насичені високим символізмом, зрозумілим е, лише для людини того часу, тому що ну що для нас таке е, теорія Коперника, що Земля обертається навколо Сонця, якщо спрощено, а не сонце навколо Землі. Ну, Наукова теорія доведена всім, чим тільки можна бути доведеним і антиблично і астрономічно. От, а, але для жителя того часу це означало: ага, чекайте, ми всі думали, що Сонце крутиться навколо Землі. А на Землі у нас хто головний? А Головний у нас на землі намісник Господа на землі, Папа Римський. А якщо виходить, що земля навколо Сонця крутиться? Так що, якесь сонце головніше за папу Римського, за самого папу римського, тому що це виявляється не сонце крутиться земля, а земля навколо сонця. І це це що, папа римський крутиться навколо сонця? Та що таке те сонце, якщо у нас є е, свій папа? От, от, так думали люди того часу, і саме з, із цими забобонами. Боровся Джордано Бруно за що його і спалили. Причому знову ж таки спалили лютою смертю, тому що спалювали теж, вибачте за такі подробиці по різному декого на знак милості, щоб Смерть була не, така, не такою страшною, перед Аутодафе просто душили. Безпосередньо там на вогнищі Кат це робив біля стовба. Або підкладали е, спеціально мокрі дрова, щоб полум'я не розгорілось одразу, і доки воно дійде до нещасної жертви, то жертва вже вчаділа, задихнулася від диму. А от із Джордану по повній програмі. Переніс страшні муки, ну не кажучи вже про те, що перед стратою йому, наприклад, і там ще був інший священник, отець Чіпіано, їм здерли шкіру з великого і вказівного пальця на знак того, що їх відлучають від церкви, тому що коли священника освічують в сан, то йому єле мажуть саме ці місця. ну от. Здерли шкіру з рук живцем, а потім спалили живцем без жодної жалості. Тому що, не тому, що він пропагував коперника і був вченим, а тому, що він боровся із церковними догмами. А і далі ще у коментах про Джордано, пан Юра Мирослав, чи Юра Мирослав, вибачте, не знаю, як правильно. Я в передачі сказав, що. Українська Вікіпедія набагато точніша і коректніша щодо Джордано Бруно. Вона набагато точніше визначає його діяльність ніж російська Вікіпедія, де, яка продовжує ту саму. Міф, що Джердано був вченим, що він розповсюджував Коперника і так далі. І от пан Юра Мирослав пише: Українська Вікі така ж безтолкова. Давайте поговоримо трошки про Вікіпедію. Справа в тому, що да, Вікіпедія це не є джерелом, яке дасть вам весь масив інформації. І мені просто було. Я послався на українську вікіпедію, перейнявши її з російською, для того, щоб показати наскільки і досі оцей міф про Джордано Бруно. Популярний серед людей, які навіть складають отакі науково-популярні статті для Вікіпедії. Вони залишаються в догмі цього міфу. А от українська Вікіпедія в даному випадку, і це великий прогрес, від цього від цієї догми відійшла. Але безумовно, я тільки частково згоден з паном Юрієм Мирословим про те, що Вікіпедія безтолкова. Да, Вікіпедія це не те джерело, що якщо ви от, от, захотіли вивчити питання, ну скажімо, того ж Джордано Бруно, ви прочитали Вікіпедію. І все зрозуміли ні. Щоб зрозуміти Джордану, треба е, полізти і в самого Джордану, і е, про те, що пишуть інші дж джерела. Е, е, про Свідчення його сучасників і так далі. Ну тобто дослідити цю тему. Вікіпедія цього не робить. Але чим хороша Вікіпедія? І е, у нас чомусь у багатьох таких е, снобів від науки перейдять і «Ой, Вікіпедія, ну що там те Вікіпедія? Тим не менш, Вікіпедія для того, щоб нашвидко, і особливо там ніде не копаючись, уточнити дати, імена, послідовність і хронологію якихось подій, то Вікіпедія для цього прекрасно підходить. І е, я абсолютно не Ставлюсь до Вікі... Вікіпедії, як до чого чогось такого низького жанру в науці, це свій окремий формат. Там багато помилок буває, особливо коли ну з датами. Я пам'ятаю, що з однією датою я... я, я стикнувся з тим, що. Прочитав, думаю, це ж не так перевірив, да, Вікіпедія помиляється, от чесно кажучи, не, не пам'ятаю цього прикладу, але все, все ну, на 90 там чимось відсотків, те, те, що дає Вікіпедія по фактажу, вони не закопуються особливо в якісь глибини, а так швиденько пройшлись по якісь там події чи біографії. От і ну для того, щоб просто уточнити дати цифри імена, Вікіпедія абсолютно нормальний ресурс. Хоча якщо хочете вивчити питання, то так там уже цікаво покопатись, о так що да, і російська Вікіпедія. Ну Вікіпедія російська це. Е... Певний час вона була дуже довго в догмах, вдогмах о тих російських наративах наративів. Я час від часу звертаюсь, мені здається, що ті автори, тому що автори Вікіпедії вони в основному за кордонів, і це закордонний ресурс. от, У них там свої проблеми теж, в тому числі з російською владою. от, Але вони поступово від цього відходять. Але я все ж таки довіряв би більше українській Вікіпедії, тому що там оцих московських наративів немає точно це Перше. Але знову ж таки повертаючись до комента пана Юрія Мирослава, українська Вікіпедія, особливо якщо з англійською порівнювати, то вона ну, дуже вже лаконічна. Тому рекомендую да, звертатись. Ну, Якщо вам потрібно щось підглянути, то Вікіпедія годиться. От, якщо володієте англійським або Google-перекладач вам в допомогу, то англійська Вікіпедія це от саме те. Далі переходимо до іншого е, відео, яке теж викликало, викликало певний резонанс. <кхм> і от е, два комента е, від, е, з одного аккаунту, і певною мірою вони собі протирічать Я здивований, давайте почитаємо і спробуємо розібратись. Тим більше, що е, очевидно, що деякі моменти з передачі залишились незрозумілими, і я вважаю за необхідне їх пояснити. Отже, пані Тетяна П. пише: агромне спас огромное я спасибі. Цю інформацію треба кричати на всіх перехрестях, бо ми нічого про себе не знаємо, не можемо протистояти, бо нічого не знаємо. Я вдячний, шановній пані Тетяні Пе, але не зовсім згоден із цим коментом, тому що да, про цю інформацію треба кричати на всіх перехрестях. Нагадаю, передача була присвячена тому, звідкіля в Україні в канонічному. В канонічній Київській митрополії Константинопольського патріархату з'явились московські попи, як шляхом шантажу, і тортур, шантажу тортур і підкупу з'явився Московський патріархат, це так по-християнському, як вони віджали і анексували київську митрополію? Хоча це знов зовсім не відповідає церковним догмам? От і як уже в наші часи нам повернули Томос і була відновлена е, історична справедливість, тому що українська церква і, взагалі, християнство на Русі е, починалося з Київської митрополії. Константинопольського патріархату, і зараз єдина церква є в Україні канонічною, продовжує, скажімо так, ті традиції, тому що є й інші церкви до греко-католиків чи до католиків. Ми ставимося з такою ж повагою, чи до представників протестантських релігій. Хоча московський патріархат, безумовно, відіграв, як відігравав в історії України деструктивну роль, так і продовжує відігравати. І тому я звернувся до цієї теми. Щоб показати, як воно було в історії, і якими не лише не канонічними а і часто протизаконними з точки зору сучасної криміналістики, а мова йде про тортури, підкуп і шантаж, діяли московські царедворці і московські попи, щоб ствердити свою церковну владу, зокрема, і тут в Україні. З Чим я не згоден? І от про це дійсно треба розповідати. Я до речі, дуже здивований, що українські медіо при тому, що тема ця надзвичайно актуальна і дуже резонансна, особливо в. Врахуючи враховуючи останні події, що українські медіа так мало до неї звертаються. Це е, ну тема, яка потребує свого висвітлення, тим більше що надзвичайно багато темних плям. І я у цьому з пані Тетяною П. згоден, але я з чим не згоден. От з фразою не можемо протистояти. Ну, шановні пани, пані Тетяно, що, що означає не можемо протистояти? Протистаємо ж і протистаємо успішно. Так що все у нас буде добре. Українська лавра буде українською, українська земля буде українською. А, да, розповсюдження от таких знань допомагає нам у нашій перемозі. Але. Е Знову ж таки, та ж пані Тетяна П. в наступному коменті пише речі, які мене здивували. Отже, що вона пише? А до чого тут взагалі анексія митрополії? Очевидно, мається на увазі Київська митрополія. Якщо її не було. Звідкля б пані вирішила, що її не було, якщо я всю передачу розповідав, що вона саме була. Якщо її не було, то 17-й пункт чому на себе приміряти? Самі у всьому винуваті нікому було заперечувати. Нагадаю, що в 1686 році, коли Константинопольський патріарх Діонісій IV видав дозвіл московським попам, московському патріархату на висвячення київського митрополита, тому що ну, так просто було ближче, тому що сам Діонісій Константинопольський сидів власне, в Константинополі, який вже був під турками, а це Чорне море, а це Крим, це Дикий Луг, де всі один одного. Ну, то торгують, то ріжуть, то відбуваються усіляки, і для того, щоб просто приїхати Константинопольському патріарху і висвятити київського е е митрополита, то це ще й небезпечна справа. Тому е вони пішли на зустріч проханням, бабкам і соболиним шкуркам е московських попів для того, щоб московським попам делегувати це повноваження, але повноваження усього лише на висвячення, на рукопокладення. Е Київського митрополита, але скориставшись цією можливістю, то московські попи, як я вже говорив неодно, неодноразово, якщо їм дати запустити один пазурик у щось, то вони скоро засунуть туди всю свою кохтисту лапу, і таким чином київська митрополія була анексована на користь московського патріархату, хоча офіційно Константинополь цього ніколи не визнавав, не визнавав, і коли нам знову повернули е, Томос. То власне це просто відновило історичну справедливість. Але що за пункт 17, давайте я вам нагадаю, і про це московські попи посилаються, коли намагаються легітимізувати цю анексію Москвою Київської митрополії. Йдеться про сімнадцятий пункт Вселенського собору, який говорить про те, що якщо між двома єпископствами існує якийсь населений пункт. І на це і е, одне єпископство говорить, що цей населений пункт належить цьому єпископству. Якщо сусіднє єпископство протягом 30 років цього не заперечує, то все таки залишається. І от е, цей пункт е, московські попи просто е, транслювали. Приміряли аж на Київську, на цілу митрополію такого в історії церкви взагалі не було. Тому що розумієте, оте, отой 17-й пункт це е, е, юридична норма, яка вирішує е, міжцерковні якісь конфлікти, дрібні, які можуть виникнути. Ну, от, щоб, щоб було зовсім зрозуміло, давайте так: Дніпровське єпископство і Павлоградське єпископство, а між ними Новомосковськ. І е, е, Дніпровське єпископство говорить новомосковськ належить до нашого єпископства, ну тому що там і ближ, ближче я якось так історично склалось. І якщо Павлоградське єпископство власне не заперечує і проходить 30 років, то все так і залишається. Якщо заперечує, то є спеціальні церковні суди, які вже там розглядають цю справу і теж приймають якесь рішення. От як діє ця норма. Але якщо ви не один населений пункт, а цілу метрополію захапали, до яких входять тисяч, десятки тисяч населених пунктів, то очевидно, що ця норма не про це. Ось про що я хотів говорити. От тому, очевидно, що пані Тетяна П. Ну, Просто, можливо, я неправильно пояснив. Ну от зараз, мені здається, я пояснив усе, наскільки можна доступно. Так що 17-й пункт Вселенського собору про от цю от історію, про, е якщо 30 років хтось там щось не заперечує, то це не про Київську митрополію. Давайте далі. О, Далі вийшла передача, <кхід> яка зібрала купу коментів. І цими коментами я чесно кажучи здивований і здивований прикром. Мова йде про історію введення літнього часу і відповідного переведення годинників. Хоча ми вже, я так думаю, багато років ніхто з нас вручну годинники не переводить, тому що всі користуємося гаджетами електронними, де все це відбувається в автоматичному режимі. Це відео зібрало купу, х... я цього не очікував, чесно кажучи. Це відео зібрало купу хейтерів, які просто ненавидять літній час. Ну, переведення годинників на літній час мене це дивує. Я з цим не згоден, тому що я є прихильником переходу на літній час. І я спеціально в передачі оцю тему за чи проти. Е Її не чіпав. Я розповідав просто про історію того, як виникло так, що більшість 80 чимось, якщо не помиляюсь, країн світу почало переводити переходити з зимового часу на літній, а потім знову на зимовий. А нагадаю, що зимовий це і є. Таким астрономічним часом і, переходячи на літній час, людство просто полегшує собі життя. Але от з цією тезою, що перехід на літній час полегшує нам життя, чомусь майже всі, хто прийшли у коменти, не згодні. Ну, давайте почитаємо коменти. А я спробую аргументувати позицію. Ну тому, що тут є про що поговор... поговорити. Отже. Пан чи пані. Ух ти. Джейс Крат? Нірла Хотер. Ніарлохотер. Хотер. Ну. Не, не знаю, що це означає, але мені подобається. Тільки ви говорите складно. Так от, цей пан чи пані говорить: скасувати таскання годинника туди-сюди. Це хіба. Ага. Отже. На що, заради чого? У нас немає свічок. Ми і так освітлюємо вулиці всю ніч, економимо копійки на електриці, зато платимо зниженою продуктивністю весь тиждень, і хтось взагалі хворіє. Ну давайте я ще коменти почитаю, тому що там одна і та ж думка повторюється. Ліза Дороніна. Немає ніякого сенсу в переводі часу, окрім добрячого стресу. От стрес постійно згадують. Що таке стрес, я не дуже розумію в даному випадку. Ну от з паном Антоном Видолобом я цілком згоден. Літній кра... час кращий для України. Ввечері є більше світлого часу доби після роботи. А зимою кра... краще зимовий час. По світлому на Закарпатті в школу йти. Хоча я і в Києві зимою входив в школу ще до світанку і нічого. Ну і от. Мені комент, який мені подобається і не подобається водночас. Пані Елія, очевидно, що пише: Слава Україні та смерті її ворогам! Героям слава! Коли так починається комент, це мені безумовно подобається. Але от далі давайте подискутуємо про те, що пише пані Еля. Переведення годинника це знущання з людей. Свій досвід мені показав за багато років цього переводу годинників, як різко падає самопочуття у багатьох людей, незалежно від віку. Головне, що ніяка економії не відбувається ні в свічках, ні в енергетиці. Взагалі ні в чому. Доведіть протилежне. Будь ласка, з задоволенням зараз це зроблю. Дивіться, противники переходу на літній час апелюють в основному двома тезами: перше це стрес, гірше почуття. Порушення біоритмів і так далі. і і так так далі, А по-друге, це відсутність економічного зиску. Щодо по-перше, дивіться, всі прогресивні країни, Русня, до речі, відмовилась, переводять стрілки годинників. Ну, я так думаю, що люди, які це е, почали робити і практикують, вони далеко не ідіоти. Щодо економічного зиску, а дивіться, як нам виміряти економічний зиск. Протягом зимового часу, да, часто е, я бачив ці тези і доведені е, цифрами, е, говорять те, що от дивіться, ми споживаємо стільки то енергії протягом коли користуємось зимовим часом. І от якщо порівняти там, скажімо, березень це зимовий час, а квітень це вже літній час, то ці показники не дуже відрізняються. То в чому ж тоді зиск? Так, от в зиск в тому, щоб ці показники не дуже відрізнялись. Тому що ви розумієте, ми показники літнього часу використовуємо вже по факту переходу на літній час. У нас просто немає цифр, яким би був рівень споживання електроенергії та інших ресурсів. Якби ми залишались в зимовому часі, тому що ми переходимо на літній час. А якби було воно в, зим, в зимовому, якби влітку залишався зимовий час, то у нас просто немає цифри, тому що ми таким не користуємось. Розумієте? Нам нема чого з чим порівнювати. Хоча елементарна логіка нам підказує. От дивіться, сьогодні, от прямо в квітні, коли ми з вами спілкуємось, світає у нас десь починаючи від п'ятої години. А темніє, ну, восьма година це вже темно. Потім, коли буде далі, ще й о 8-й, і о 9-й ще буде світло, але зараз е, ось так. Якби ми залишались в зимовому часі, то темно б у нас було вже о 19-й, а світало б почало світати о четвертій. А з четвертої там до сьомої ранку, ну, ми ще спимо. Тобто, три години е, світлового часу, світлого дня. Припало б на наш сон, і навпаки годину у нас би денного часу забрало ввечері. От як ви думаєте, скільки б електроенергії ми використали лише для освітлення власних осель? А не треба думати, що одна лампочка вона щось там мало важить, тому що у нас мільйони таких лампочок по всій країні, і ми таким чином економимо там годину вранці. І тут годину ввечері, дві години на день, ті лампочки електричні, які мали б світити, які якби ми залишались в літньому часі, вони не світять. То очевидно, що економія в цьому, як мінімум, якась є да. Праски або пральні машини, або що там, холодильники, телевізори, ми вмикаємо, ну, власне, незалежно від часу. Але отакі речі, які в першу чергу стосуються освітлення, освітлення будинків і зовнішнього освітлення, то там економія, я думаю, що дуже серйозна. Ну, те, що у нас дуже часто. Ну, в ми в мирний час так це точно було. Зараз все ж таки о дванадцятій світло чи бо об... о дванадцятій ночі світло вже не вимикається освітлення. От. Ну і взагалі комендантська година, то я думаю, і це на свою економію впливає. Але те, що ми максимально ефективно використовуємо енергію сонця, співвідносичи її із своїм робочим графіком, то це не може. Не мати позитивного економічного ефекту. Це, по-перше, про економіку. Друге, про ці всі стреси, біоритми і так далі. І тому подібне. Що таке стрес? Ви переходите через дорогу це вже стрес. Завила сирена це вже стрес. Ви е, поконфліктували з кимось у черзі в супермаркеті вже стрес. Ну, загалом спілкуватись з ідіотом це завжди стрес. Неприємності по роботі це стрес. Програла улюблена футбольна команда це вже стрес. Стреси нас і так оточують їх тисячі на день. Дуже часто ми їх просто не помічаємо. Переведення стрілки годинника один раз навесні, один раз восени. Дивіться, це відбувається. По-перше, це завжди вихідний день, щоб е, був якось час адаптуватись. і особливо це стосується, коли ще переводили е, вручну. Можливо, зараз хтось теж вручну переводив. переводить. Я багато років вже навколо мене лише електронні гаджети. Вони е, роблять все самостійно, і я навіть не помічаю цього переходу на з літнього на зимовий і навпаки. Але дивіться, якщо говорити про порушення бі біоритмів, там умовно робочий тиждень ми працюємо на вихідних. Що ми робимо? Відсипаємось. Це порушення біоритму, це стрес для організму. Ну, якщо виходити з тієї логіки, що переведення годинок для нас стрес, так і те, що ми спимо більше на вихідних, це для нас стрес. А потім понеділок. Понеділок, день важкий, да? а е, потім понеділок ми йдемо на роботу, там комусь хочеться спати, а комусь кожного дня, піднімаючись вранці на роботу, хочеться спати спати. Так це стрес кожного дня. Давайте, от розумієте, почувається людина погано. Там болить голова щось, розбите, втомлення. Так це не тому, що людині можливо, варто кинути палити, можливо, варто кинути бухати. Можливо, варто сидіти вечорами, не злазити з дивана, сидячи з півасиком. Можливо, спортом, не спортом, фізкультуркою краще зайнятись. Можливо, ре, режим харчування. Можливо, якусь емоційну атмосферу навколо себе змінити. Ну так для цього ж потрібно докладати зусилля. Набагато простіше сказати, а ми переходимо на літній час. Це стрес, ось ось через себе непогано. Це самонавіювання, само це міф, це ілюзор, ілюзія, це інфантильність. Тому давайте не валити на літній час свої особисті стреси, тому що щодня навколо нас набагато більше стресів, а ніж переведення двічі на рік стрілки годинника, яке і то ми більшість з нас вручну цього не робить. Тому давайте все ж таки вважати... Якщо хтось зі мною не згоден, знову ж таки пишіть у коментах, продовжимо можливо, цю дискусію, але свою думку я сказав, і я так думаю, що саме на таку думку спирається цивілізований світ, який Переводить стрілки годинника із зимового на літній час а потім знову на зимовий від цього нещодавно відмовилась лише ну як нещодавно в 2012-му, мені здається, відмовилась лише русня. Більш того, вони залишились не в своєму астрономічному часі, тобто в зимовому, а тотально перейшли на літній. Ну, легше їм від того стало. Просвітлішало у них в головах, мені здається, стало тільки гірше. Так що давайте наслідувати хороший приклад, а не ідіотизм, особливо ідіотизм північних агресорів. Так, да, і ще один е, хороший комент. Пан Іван Козак хе, е, пише: тоді виходить, що ця зміна в першу чергу, аби країна залишалася в одному часовому поясі, і при цьому всі області почувалися більш-менш нормально. Ну, власне, зміна зимового літнього часу на часові пояси не впливає. Часові пояси так і залишаються. От, але в цілому, так, да, я згоден з паном Іваном Козаком, тому що у нас е, в країні, зокрема. Три часових пояси. Причому другий часовий пояс він займає приблизно десь 90% території всієї України. Перший часовий пояс це там ну, частина Луганщини, а третій часовий пояс це частина Закарпаття. Ну безумовно, всім нам зручніше залишатись в єдиному, тобто другому часовому поясі. От це з адміністративної точки зору, я думаю, цілком виправдано. Знову ж таки, якщо взяти московський досвід, у них там 10 часових поясів, якщо я не помиляюсь, але щоб підігнати величе... велетенські території від заходу, щось там ледь, мені здається, не до Уралу, під єдиний часовий московський пояс. От вони вже цілком неприродні території, аж сусідніх часових поясів включили до московського часового поязу. От там очевидно, що якийсь природний цикл ну дійсно вже порушується. Тому що навіть у нас, ну пам'ятаємо, що земля вона все ж таки кругла, і е, е, на Луганщині е, сонце сходить раніше. І потім йде територію України, і вже там далі Закарпаття, а там туди далі вже і Європа. Тобто, оці часові відтинки, ну це природньо, часова різниця, ну тому що земля кругла. Але от якраз для України, рахуючи отаку, такі наші часові пояси, то це цілком адаптовано, цілком нормально, і це не викликає жодних проблем. І навпаки, те, що ми поєднали, от. До другого часового поясу у нас увійшли території невеликі з першого і третього часового поясу. То це цілком природньо і цілком виправдано. Далі О! відео про Мата Харі. Аж дві серії я зробив, зробив про цю е, незвичайно цікаву жінку з незвичайно цікавою і безумовно трагічною історією, яка, власне. Не була безумовно шпигункою, але дуже любила понти, пафос і непередбачливо ставилась до наслідків своїх дій, що власне її довело до розстрілу. Так от пані Оля Оля пише: перше, нудно і нецікаво. Ну, вибачте, я старався як міг, але візьму до уваги, буду намагатись робити цікавіше і веселіше. І другий комент. Мата Харі давно померла, не треба перемивати на більші ці кісточки. Як могла, так і жила. Коли сучасні чоловіки вишпортують гріхи померлим красуням, Мата Харі, Мерелін Монро, Одрі Хебберн, Віті Х'юстон, Вів'єн Лі. То це всього лише кобилячий смуток, що не вдалося з ними переспати. Мені надзвичайно подобається слово сполучення кобилячий смуток. От але звісно, що я не згоден з таким підходом. Вибачте, а навіщо нам тоді вивчати історію. Тоді що, якщо ми говоримо про Сталіна, Гітлера такого завгодно Олександра Македонського, Юлія, Цезаря, Наполеона, Черчилля, це тому, що у нас якийсь там кобелячий смуток, і ми до них відчуваємо якісь тим більше, що Скажу одразу, я протягом передачі цього про Матахарі цього не говорив, але ті фотки Матахарі, які я вам наводив, ну, власне, це не проблема їх знайти, погуглити, подивитись, Матахарі, жінка зовсім не мого смаку. Мерілін Да. От, але я чомусь от передачі про Мерілін Монро не робив і якось і не збираюсь. А про Мата Харі зробив. А чому я зробив передачу про Мата Харі? А тому, що у нас була там цікава історія з нагородженням ескортниць. Розвідницькими структурами поки що не зрозуміло за що і чи буде зрозуміло за що не зрозуміло. І е, я знайшов аналог в історії, коли безумовна еск... От, шпигункою вона не була, а ескортницею Мата Харі безумовно була. Ну а щодо кобилячого смутку. Я, пані Оля Оля, візьму це слово сполучення з вашого дозволу собі на озброєння. От мені воно дуже прикольно звучить. Але я вас розчарую: кобелячий смуток тут ні до чого. Тому що якби я керувався кобелячим смутком, то я б робив передачі про зовсім інших жінок. Далі переходимо до відео про. Мазепу, це вже не колесо історії. Нагадаю, з паном Станіславом Ковтуном, дослідником історії, адвокатом, офіцером, ми робимо цикл вже там 37 сім мені здається, зробили. Мені цей цикл історичний дуже подобається. Ми оглядаємо так зване смутне прям на Росії, яке як почалось 400 з хвостиком років тому. Його розпочав Іван Грозний Лівонською спецоперацією, де він за три дні хотів захватити Ливонію і вийти таким чином на Балтику. Але спецоперація розтягнулася на 20 років. Росія отримала ну, Росія, вибачте, Москва. Росії тоді і близько не було. Як немає її, до речі, і зараз Москва тоді отримала феєричних люлей. Це все призвело до шалених наслідків, і, власне, от до початку того самого смутного времени. І що найцікавіше, тоді смутне время аж ніяк не скінчилось, і воно почав смутною почало перетікати в інше смутное время, а потім інше смутне. Время. І так на Москві триває і донині. І вже в наші часи, от ми з вами, я переконаний, що побачимо, як смутне время на Москві, врешті-решт скінчиться разом із самою Москвою. От я просто переконаний, що ми це побачимо. Але доком, ми минулого разу з паном Станіславом Ковтоном якраз обговорювали оцю історію про союз Мазепи з шведським королем Карлом дванадцятим. Причому ми вважаємо, ну власне, і це з логіки подій виходить, що цей союз був абсолютно логічним і мав усі шанси на успіх. Але дещо пішло не так під Полтавою, і що пішло не так під Полтавою. Ми це ж теж зробили про це відео. Ну, Давайте я коротко скажу, що під Полтавою у Шведів не було головного чинника їхньої перемоги Карла дванадцятого, тому що перед тим він отримав рану рану дуже серйозну. Це було не просто поранення в ногу йому розтрощило кістку. Він був непритомним і його на тих ношах тягали по полю бою. Ну просто щоб шведи бачили свого улюбленого короля, хоча б здалеку да він щось і головне ну як символ, тому що якби Карл, Карл, не дай Боже, тоді помер, то шведська армія була дуже заточена. В цьому була її сила, але в цьому була і її слабкість. Шведська армія була дуже заточена на свого улюбленого лідера на короля Карла Дванадцятого. А воєначальником, командиром, він був просто феєричний. І зачотним, його солдати обожнювали. Тому він, по-перше, він на полі бою під Полтавою був присутній лише фізично, але він не віддавав команди. І от там, коли читаєш про полтавський бій, там от просто ти фізично відчуваєш, як у шведів виникали паузи. Між прийняттям правильного рішення, відданням команди і виконанням цієї команди. Якби Карл був при тямі, то цих пауз, завдяки яким а шведи, то перший етап битви для них складався успішно, тому що е московиті вони роздовбали їхній фланг і вийшли на центр. І тут не вистачало е оперативного маневру. Команду про який так ніхто і не віддав. Деякі шведські війська навіть не вступили у бій. Не говорячи вже про козаків, яких дуже недооцінив. До речі, Карл XII. Але під Полтавою всі шанси на перемогу були. Ну, склалося так, що перемоги не сталося. Але це на якщо це була поразка, то це була поразка в битві. Нагадаю, величезна кількість битв, де а, одна сторона йшла вже заздалегідь. Французи, столітня війна, французи мали, от усі, як вони, ну ми знаємо, чому і як вони програли, але на той час ну всі були переконані, що французи мають виграти і під Пуат'є, і під Кресі, і під Азенкуром. Тим не менш вони там отримали феєричні поразки, але столітню війну все одно виграли французи. От тому це, от дуже схожа історія. Генеральний бій не завжди складається так, як хотілося би. От, але, врешті-решт, правлять інші чинники. Але повернемось до коменту. Тут одна дуже цікава теорія, я вважаю за потрібне її прокоментувати. Отже, пан Константін Досичев пише. Ну, давайте я весь комент зачитаю. Не знаю, чи встигнути я прокоментувати весь, але найцікавіше прокоментую. Мазепа був гетьманом козаків 22 роки за часів Петра І. Мазепа був копією Петра І, бо ніколи не став. Не став гетьманом і не протримався при владі такий довгий час. В середньому в ті важкі часи гетьмани гинули з періодичністю один-два роки, ні. Але про це, але це не про Мазепу. Існують факти, що Петро І особисто катував гетьмана полуботка і козацький старшина. Мазепи він не чіпав. У Мазепи було дві тисячі особистих охоронців наземних найманців, які охороняли його від власних козаків. Ні. І от це я точно прокоментую. Попередні тези, якщо встигну, то теж. Перехід до Шведів під Полтавою безглуздий похід для північної війни з самого початку. Мазепа зробив так. От Мазепа цей перехід зробив за наказом Петра І, що дозволило би Петру знищити Шведів разом з козаками, звинувативши їх у зраді. Але козаки не пішли на цю пастку, і українське козацтво продовжило існування до часів Розумовського, який вже повністю мешкав у Росії. А після цього виборну посаду гетьмана і козацтво Романови скасували і. Почали призначати московських генерал-губернаторів. Ну, давайте я, от вибачте, що я посміхнувся, тому що я спробую зараз на абсолютному серйозі прокоментувати оцю дивну версію, що це Петро І заслав Мазепу до шведів, щоб той витягнув шведів сюди, в Україну, і таким числом чином Петро І міг знищити і шведів, і козаків. Тобто Мазепа такий собі Штірліц. Ну, давайте спробуємо поставитись до цієї теорії <кій> серйозно. По-перше, дивіться, пан. Константин Досичів <кій> пише, що похід. Шведів в Україну був абсолютно безглуздий з самого початку. Ми з паном Ковтуном, я думаю, детально довели, що якраз тільки цей похід з військової точки зору і мав сенс, тому що Карл 12 провів свої війська з території нинішньої Польщі, яку він нагадаю захопив поставив там лояльного собі короля Станіслава Лещинського, і в Білорусі на території нинішньої Білорусі він розгромив московицькі війська. Ті почали відходити. А Карл XII, при чому не просто відходити відходити, а відходити туди в сторону Смоленська, при чому спалюючи за собою, от використовуючи тактику випаленої землі, тому що Петро І боявся, що Карл XII почне його переслідувати і дійде таким чином до Москви. В Москві вже будувались укріплення, щоб відбувати напад Карла Дванадцятого. Але оскільки московити відходячи, не залишали будь-якої ресурсної бази, то сама логіка подій диктувала Карлу дванадцятому піти сюди до нас в Україну. Тим більше, тут що тут у нього з'явився сир. Реально серйозний, в тому числі військово-серйозний е союзник Мазепа. Хоча сама армія Карла дванадцятого це була найкраща армія того часу. Тому очевидно, цим і продиктовано, що е Карл розраховував все ж таки як на військові, виключно на свої сили, і, е наприклад, не долучив козаків дарма. Він цього не зробив до взяття тієї ж е обложеної е Полтави. Там стояв московицький гарнізон, тому що е якраз козаки. Це прекрасно розповідав пан Станіслав Ковтун, пану Станіславу, наше вітання. от е, Козаки прекрасно вміли брати фортеці. От цим у них був порядок. От, е, ну, е, крім того, якщо виходити з версії, що ха, Петро І заслав Мазепу до Карла XII, щоб той пішов сюди е, спеціально. Ну, дивіться, от пан Константин Досичів пише, що козаки не підтримали Карла XII. Так, так вибачте, на сторону Карла XII перейшла вся Запорізька Січ. Так, да, були е, ті, хто, хто у нас був на стороні е, Москалів. На стороні е, москалів у нас був легендарний Семен Палій, ну і того якраз витягнули, витягли із заслання... В тоболі, чому я його першого згадав, хоча він там далеко не головну роль відіграв, але просто Семен Паліго протяг... йому вже було 65, якщо не помиляюсь, на момент полтавської, е, полтавського бою, протягом життя Семен Палі в так, навою... навоювався ну, просто таки з усіма, от, що, можливо, про цю людину ми якось поговоримо е, окремо. От. І безумовно е... Після того, як Петро анафемствував Мазепу, і призначив гетьманом Івана Скоропадського, І е, козаки були і на стороні московитів. Так, але Запорізька Тосіч та, та і козаки Мазепи були, е, і в тому числі під час полтавського бою, тільки вони до бою були, не були залучені. Але якби це була така індіанська хитрість е, Петра І. Ми знаємо, що козаки і Мазепа були дуже близькі до Карла Дванадцятого. То чому ж вони потім не захопили Карла Дванадцятого під час бою, або тим більше після неї, нього? Тому що нагадаю, після Полтави Петро І в 1711 році погнався за Карлом XII аж в Молдову і аж. В Румунію, ну, на територію нинішньої Молдови через територію нинішньої Молдови і далі в Румунію, так званий Пруцький похід, і там отримав феєричних люлей від турків. А головним завданням його було не лише вирішити турецьке питання, яке він, безумовно, так і не вирішив, але ще й остаточно покінчити з Карлом XII. Тож, якби Петро заслав Мазепу, щоб той отак витягнув Карла XII, то чому Мазепа, а... Карл XII залишив основну частину свого війська з Левенгауптом, генералом, який, до речі, потім здався, а туди на південь, якраз поїхав з Мазепою і козаками. Ну, безумовно, з якимось ближчим оточенням. То чому ж козаки, маючи чисельну перевагу над Карлом? Над залишками його війська, якщо вони були от такі хитромудрі, підступні, і це була от така індіанська хитрість, задумана Петром I І і Мазепові, то чому ж козаки потім не захопили Карла дванадцятого і не доставили його до Петра І, Хоча мали на це прекрасну можливість. От, безумовно, це не відповідає ні історичній лозіці, ні здоровому глузду. Оця теорія, що Мазепа був таким штіллицем. Ну, я не знаю взагалі, як пан Константин розумієш, коли викладаєте якусь теорію, то бажано. Підкреслити її якимись доказами я не знаю. Ну, по перше, пан Константін досить таких доказів, не виклав. А по-друге, я на цю теорію можу знаходити лише. Контрдокази, от які я щойно вам і виклав, а знайти будь-який доказ на оцю по великому рахунку безглуздя, що Мазепа був штільницем, ну мені просто навіть фантазія не підказує, що б це могло бути. Хоча з фантазією в мене повний порядок. Шановні, на цьому, очевидно, що все. Знаєте, мені подобається спілкуватись із глядачами, вступати в дискусію, погоджуватись. Ну, якщо я допускаю якісь помилки, то якщо це дійсно помилка, то я завжди це визнаю і зроблю з цього висновки. Ну, от пані Оля Оля написала, що про Матахарі було нудно і нецікаво. Ну що ж, візьму до уваги. Нам Докладу усіх зусиль, щоб виправдати, виправдати надану довіру. Хоча з, іншим, з іншою тезою цієї ж дописувачки я не згоден і сподіваюся, що з моїми аргументами в усякому разі ви візьмете їх до уваги. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть у коментах. Ютуб, Фейсбук, Колесо історії, інші проєкти нашого каналу. Ми о, таким чином намагаємось із глядачами спілкуватись. І сподіваюсь, що це не нудно і не не цікаво. Чого нам всім і бажаю. Слава Україні!